Вчора мій знайомий спитав, як в блендері без плагінів приконектити два об'єкти, які повернуті друг друга невідомо як в пространстві. От беремо один об'єкт, ShiftD. Другий об'єкт повертаємо випадково. Ctrl-A і запікаємо ротацію. Все, в нього ротація зброшена, і от нам треба, допустимо, цей об'єкт вигинати до цього полігона і приліпити. Дуже просто. Нам треба взяти, наприклад, три точки з об'єкта, який треба приліпити. ShiftD копіюю та відокремлюю. Так. Тепер об'єкт цей приховаю, поки не треба. Так, три точки F зальємо полігоном. Альтаж об'єкт покажемо знову. І так, додаємо на цей новий об'єкт два ShapeKey. Входимо в режим редагування. І тепер от як віртуально, як нам треба конектити, ми включений прилипання до вертекса, і ми конектимо одну точку, другу точку, третю точку. Приконектили. Enter, виходимо. Тепер, коли ShapeKey ми регулюємо, ми бачимо, що трикутник розвертається. Що нам тепер треба? Тепер нам треба цей об'єкт додати модифікатор Surface Deform. Surface Deform і присоединити його до цього об'єкта. Він називається Cube02. Ага. Вибираємо тут Cube02 і нажимаємо Bind. Тепер вибираємо трикутник. І значення ShapeKey крутимо. Раз. Нам ідеально пристикувались два об'єкти. Такий спосіб я вигадав вчора, коли мене спросили, як це зробити. Тому ніде такого способу я не бачив в інтернеті. Ну, спосіб робочий. Користуйтесь. Лайк, підписка за такий цікавий метод.